Привіт, друзі! А ви вже знаєте, що 7 липня ми зустрічаємося з вами в кінотеатрах вашого міста. Давайте привітаємо нашу нову комедію «Скажені сусіди. Нові історії». Це ж перша українська кінопрем'єра з початку війни. Давайте всі сміятися і обійматися, тому що народ, який сміється, непереможний. Хочу купити квитки і до зустрічі на великих екранах.